розробка завалу українського кіно. Власне, я зараз слухаю, я сам, в принципі, погоджуюсь, бо то, ну, всі бачимо, так? Але як вас лишається от бажання і запал робити щось, якщо ви знаєте все одно, що ви, ну, от ви зробили фільм, а там стіна. Ну далі правда. Розумієте, я роблю тому, що є, є ефір, телевізійний ефір, а це є мій прокат. Я з того грошей не маю. І багато режисерів наших, які знімають документальні фільми, прекрасні. Вони не мають, вони мають і отримують зарплату, а зарплата, вона дуже маленька така. Але ми маємо ефір. Через супутники культура дивиться в Західній Європі, в Америці, в Австралії. От недавно чоловік дзвонив і